У виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відкрили історичну виставку. Вона висвітлює факти з історії УПА та носить назву «Українська повстанська армія. Повстання проти нацизму і комунізму». Виставка створена завдяки спільній роботі Українського інституту національної пам'яті, Центру досліджень визвольного руху, Державного архіву Служби безпеки України та Національного музею-меморіалу «Тюрма на Лонського». Начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров акцентував увагу на тому, що в Миколаєві саме ця тематична експозиція відбувається вперше. Є такі сторінки в історії України, які треба розкривати наново. І саме сьогодні час, щоб навчити і дорослих, і дітей дивитися на історію нашої країни, як на історію визвольної боротьби. Проект демонструє перебіг бойових дій та показує ідеологічне протиборство націоналістів одночасно із комуністами і з нацистськими загарбниками. В експозиції представлені унікальні фото, копії розсекречених документів, мапи та інфографіки. На виставку завітало багато молоді, зокрема старшокласники миколаївських шкіл. Серед них учениця першої української гімназії імені Миколи Аркаса Поліна Щабельська. Дівчина переконана, що в історії багато білих сторінок, які потрібно відкривати як для молоді, так і для старшого покоління. Питання воїнів УПА воно історично сфальсифіковано. І існувала така історична неправда в основі філософії. І, на мою думку, моє молоде покоління, воно повинно розуміти процеси, які відбувалися у ті часи. Виставка діятиме до 28 березня, а потім подорожуватиме районами Миколаївської області. Катерина Балєєва, Павло Ткаченко, МСН.